На Миколаївщині російські військові завдали ударів по населеному пункту Куцурубської та по місту Очаків Очаківської громади. Подробиці у випуску. Теплопостачальні підприємства Миколаєва завершують підготовку до опалювального сезону. На якому етапі роботи, розкажемо у випуску. Золота осінь. У Баштанці на Миколаївщині відбувся чемпіонат з веслування на байдарках і каное. В ніч проти 16 жовтня о 2:54 та 15 жовтня об 11:00 війська Російської Федерації завдали артилерійських ударів та ударів з реактивних систем залпового вогню по місту Очаків Очаківської громади та його узбережжю. Загиблих та поранених немає. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Крім того, ввечері 15 жовтня о 20:46 зафіксували артилерійські обстріли армії Російської Федерації по населеному пункту Куцурубської громади. Люди не травмувалися, повідомили в Миколаївській обласній військовій адміністрації. За інформацією районних військових адміністрацій, у місті Миколаїв, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах день 15 та ніч 16 жовтня минули без обстрілів. Підготовку до нового опалювального сезону підприємство «Миколаївська теплоенергоцентраль» розпочало по закінченню минулого, розповідає Дмитро Мирошниченко. Працівники замінили близько 1 кілометра тепломереж. Було проведено декілька етапів гідравлічних випробувань. За результатами цих гідравлічних випробувань ми визначили ті ділянки, які підлягають заміні. Вже підготовлено 98% обладнання станції. Тобто все енергетичне обладнання готове до використання. Залишилися тільки поточні ремонти на теплових мережах. Ми вимушені у цьому році заходити в ремонти, скажімо так, по старим технологіям. Ми кладемо трубу, ізолюємо її мінеральною ватою і продовжуємо роботу. Є декілька джерел води. Це вода, яку ми можемо брати із мереж Миколаївводоканалу, а також ми пробурили декілька резервних свердловин на случай якоїсь аварії. Ми можемо воду брати звідти. До початку опалювального сезону працівники підприємства «Миколаївгазу» підключають до газопостачання жителів сіл, постраждалих внаслідок бойових дій, розповідає Ірина Крісанова, начальниця прес-центру Миколаївської філії «Газмережі». Зараз вже ми на досвіді розуміємо, які роботи необхідно виконати в умовах бойових дій для того, щоб підготуватися до опалювального сезону. І регулювання шаф, які ми могли бачити, регулювання тиску у шафах напередодні опалювального сезону і встановлення таких засувок перед опалювальним сезоном для зручності. І зараз ми намагаємося якомога швидше виконати ці роботи, тому що всі розуміємо, що вже прийшла осінь, вже дуже різко стало холодно, тому ми сподіваємося, що вже до холодів люди будуть забезпечені зручностями і будуть отримувати газ повноцінно. Зараз ми 70% вже готові, тому що є ще деякі населені пункти, які без газу, тому говорити про 100% готовність і зручність для споживачів буде некоректно. Тому ми зараз в активній фазі роботи. В одній із котелень Миколаївоблтеплоенерго відремонтували котли та придбали нові, говорить директор підприємства Микола Логвінов. Тут 3 котла. Це перший котел, третій, вони пройшли повну реконструкцію, всі вони зроблені нашими власними силами котел, і до них ми придбали нові пальники. Пальники дозволять нові, по-перше, працювати з економією газу, по-друге, більш м'якше проходить опалювальний сезон, в тому числі запуск, остановка котельних, тому що ми, як показує досвід, блекаут, різке відключення електроенергії дуже сильно впливає на електроніку. На випадок блекаутів підприємство забезпечене генераторами та 13 мобільними котельнями. Витрати палива досить суттєві. У нас модульні котельні, мобільні котельні є в запасі, вони розраховані на той випадок, якщо не дай Господь, буде влучання в наші об'єкти теплопостачання, і щоб вони могли перекрити. Об'єкти соціальної інфраструктури до теплопостачання ще не підключали, так як не було звернень від лікарень, а школи та дитячі садки не працюють, розповідає Микола Логвінов. Наразі всі котельні підготовлені до опального сезону, там деякі нюанси є, але вже в принципі ми готові запускатися. Осталось дві великих тепломережі, які ми ремонтуємо, це вулиця Космонавтів та вулиця Озерна. Все інше обладнання в більшій степені готові до опального сезону. Станом на 16 жовтня працівники підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» розпочали заповнювати мережі хімочищеною водою, аби потім подавати її абонентам, розповів Микола Логвінов. На підприємстві зазначили, згідно з чинним законодавством, опалювальний період починається, якщо протягом 3 діб середньодобова температура зовнішнього повітря становить плюс 8 градусів за Цельсієм та нижче. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. У Миколаєві та області відновили 3757 об'єктів громадської та критичної інфраструктури, що зазнали руйнувань внаслідок російських обстрілів. Про це 16 жовтня 2023 року розповіла виконуюча обов'язки директора Департаменту архітектури, містобудування, капітального будівництва та супроводження проєктів розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації Світлана Григор'єва. Загалом Миколаївський області з державного бюджету виділено 1 891 890 448 гривень. З обласного бюджету також виділені кошти в сумі 132 589 099 гривень. На початку року виділено кошти в сумі 111 мільйонів, було 11 проєктів визначено, по 9 з ним уже роботи завершено, по 3 об'єктам. По 2 об'єктам в листопаді поточного року до кінця місяця очікується їх завершення. Також у вересні, коли було виділено 21 мільйон, було 10 об'єктів запропоновано, з них 2 медичні заклади, амбулаторії та 8 освітніх закладів. Водогон Дніпро-Миколаїв, який на сьогодні обслідується нашими фахівцями, ведуться передпроєктні роботи, топогеодезичні об'єкти, роботи по технічному обстеженню цього важливого нашого насосної станції, яка подавала до війни воду в місто Миколаїв. З резервного фонду державного бюджету на станцію нульового підйому виділено кошти в сумі 274,6 мільйонів гривень. Загалом на Миколаївщині пошкоджено та знищено 12 329 об'єктів. Політехнічному фаховому коледжу внаслідок російських обстрілів було завдано збитків більш ніж на 50 мільйонів гривень, розповідає тимчасово виконуючий обов'язки директора Михайло Надич. Але це тільки на навчальний корпус мається нова. А те, що ви бачите ззаді столовка, то це ще навіть не розраховували, не дивилися. На території було 4 прильоти. Один з них – це пряме влучання якраз безпосередньо в будівлю коледжу. Каже, всі обстріли були в 2022 році. На початках до відновлення закладу долучалися його працівники та волонтери. Ми вже маємо змогу принаймні наполовину відновити потужності навчального закладу, а це вже хоча б навчання в 2 зміни. Закриємо приміщення, можна буде вже відновити бомбосховище, то ми сподіваємося, що ми 1 вересня вже, можливо, наступного року двинемо вже сюди студентів. Можливо. Там подивимося, як буде далі ситуація. Станом на жовтень 2023-го в коледжі дистанційно навчається 685 студентів. В штаті закладу 136 працівників, говорить Михайло Надич. Нині над відновленням будівлі працює організація «Житлопромбуд-8». Кожен день працюємо. Розпочали відновлення даного закладу 18 липня цього року. Відновили на даний момент вже 3 поверхи. Зараз ведуться ще монолітні роботи, зварні роботи, мурування. Також паралельно виконуємо остекління повністю будівлі. Також проводимо сантехнічні роботи, отоплення цієї будівлі, водопровод. Все будемо відновлювати. Вікон на даний момент вже в районі 100 замінено. Кровля на даний момент там 1700 квадратів. Ми вже десь біля 700 квадратів повністю зробили. І продовжуємо. На відновлення закладу з обласного бюджету було виділено 22 мільйони 378 тисяч гривень, розповів під час брифінгу заступник директора Департаменту містобудування, архітектури та супроводження розвитку проєктів Миколаївської обласної військової адміністрації Олександр Нефьодов. Закінчити роботи з відновлення планують наприкінці цього року. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаїв. Чемпіонка України з веслування, а також бронзова призерка олімпійських надій, 16-річна Оксана Цомпель готується до старту. Каже, долатиме 3 кілометри на байдарці, подарованій їй в Португалії за успішні виступи. Розповідає, найскладніше морально налаштуватись. Я така людина, яка не любить загадувати наперед, тому відпрацюємо сьогодні вже, як буде, так буде. Я вже займаюся веслуванням більше 10 років з першого класу, так як моя мама є тренером і якраз таки є людиною, яка посадила мене в лодку, яка веде мене за руку, можна сказати, весь цей час. Мабуть, це більше каторга, коли мама тренер, тому що постійний контроль, їй важко, але вона сама цього хоче. Цього року її помітили тренери збірної, і вона майже весь рік десь на 5-7 днів приїжджала додому, а весь інший час вона була в збірній з дівчатами, які старші за неї на 2 роки. Оксані вдалося подолати дистанцію першою. Перемогу в своїй віковій категорії здобув і 15-річний Рустам Коваленко. Я зразу зі старту вирвався вперед, поработав і далі просто удержував розрив. Чемпіонат області з веслування на байдарках і каное під назвою «Золота осінь» організували в Баштанці. На сьогоднішній день в Миколаївській області є можливість проводити змагання в 2 місцях. Це Первомайськ, але там течія, там результат не зовсім об'єктивний виходить. І місто Баштанка, у нас тут стояча вода, всі спортсмени можуть вибудуватись в одну лінію. За безпекою спортсменів стежить суддя Сергій Моторний. Супроводжую спортсменів. Якщо хтось виворачується, я його сажу і далі супроводжую в цілях безпечності. У нас є судді на старті, на фініші, вони фіксують час проходження дистанції. В змаганнях взяли участь понад 60 спортсменів, каже головний суддя Олександр Васюнькін. Вікові категорії, значить, 2007-2006-2007 год, 8-9 и 10 и моложе. 3 вековые категории по всем заездам. Это байдарка, каноэ, девочки, мальчики. Соревнования не командные, но команды, больше 5 команд у нас присутствуют здесь. Після відбору кращих спортсменів на довгій дистанції були організовані додаткові спринтерські змагання на 100 метрів. Серед почесних гостей заходу – чемпіони світу з веслування, зокрема уродженець Баштанки Олег Кухарик. Мені здається, це навіть більше цікаво, чим олімпійська програма. Дуже добре, що зараз кожних декілька місяців в місті Баштанка проводяться змагання. Це дуже круто для молоді і для підростаючого покоління. За результатами змагань переможці та призери веслування на довгій дистанції отримали грамоти і медалі. Кращим у спринті вручили кубки. Назарій Рубаняк, Олена Земляна, Суспільне, Новини, Миколаївщина. Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.